Щодо свята 8 березня йде дискусія про його скасування або переведення у статус несвяткового дня. Однак це рішення поки не ухвалене. Тим часом мельничанки готуються приймати вітання, а чоловіки у пошуках подарунків. Ми вирішили запитати мешканців міста, як вони готуються до свята, чи взагалі святкуватимуть 8 березня. Святкуватимете 8 березня? Ну, я думаю, що так. Якщо чоловік влаштує свято, то будемо святкувати. Звісно, так. Обов'язково. Не знаю. Ой, дайте спокій. Ви знаєте, для мене свято кожен день. Незалежно від дат. І я свято собі роблю сама. Я точно не буду святкувати. Ні. Але в нас родини не святкує. Не святкує. А чому? Тому що це знущання над жінкою, коли її призначають один день в рік, щоб вона, ну, це її день. Я до жінки ставлюся з повагою кожен день і намагаюся їй знаки уваги приділяти кожен день, а не один день в рік. Буду святкувати на роботі. Чоловіки, мабуть. Так. Свято, для жінок свято. Обов'язково. Я вже повітав. Звісно. Кого вітатимете? Дочку, внучку, маму. Дружину. Тещу. Всіх дівчат. Ну, в першу чергу, почну зі своїх. Як вітатимете? Ну, квіти обов'язково. Ну, і подарунок там. Квітами. Подарунки підготовлені, і квіти вже пішли куплятися. Чудову рідкісну книгу Михайла Булгакова. Квітами. Ти доцільно святкувати 8 березня, чи все-таки його краще перевести в статус несвяткового дня? Мабуть, що краще в несвяткового. Є наші українські свята, День матері. Красиве свято. Приємно людям, коли їх поздоровляють, правда? Приємно жінка. Так, от завжди подарувати квітку. Я вважаю, що в принципі, да, мабуть, хай буде те свято. Я вважаю, що в нас жінки саме все, що є кращого в житті, і я вважаю, що його обов'язково треба святкувати. Варто залишити. Ну, все-таки єдине свято, яке тільки лишилося в жінок, тобто в чоловіків її вже є декілька. День захисника вітчизни, армії, а в жінок жодного виходить, що не залишається. Я теж підтримую свою колегу. Мені здається, потрібно один день в році присвятити саме нашим любим жінкам. Все-таки жінки це 8 чудо світу. Не варто. Не варто. Чому? Я не знаю, просто я так сказав. Для вас, мужики, знаєш, скільки свят? Угу. Для нас хоча б одне свято. Можливо, в минулому, але для нас, жінок, мені здається, хочеться такий день, щоб було свято, щоб привітали. О, увага! Це, я думаю, потрібно. Ну, я вважаю, наприклад, так, як для мужчин зробили свято, то для жінок можна також один день ділити. Якщо це просто дивитись на це, як дійсно жіноче свято, то я рахую, що так має бути.